Цукерки у вигляді вулканічного кратеру, ведмідь та пасхальне яйце. Усе це власноруч створив Ігор Андріяш. Він – зірка кулінарних шоу і шоколадних справ майстер. Тому я радий, що приношу людям радість в виді шоколадних виробів. Зараз шоколад'є неабияк переймається, бо нещодавно ціни на какао-боби різко підскочили до 10 тисяч доларів за тонну. Через це непокоїться, доведеться підіймати вартість своїх виробів. А з какао-бобів роблять і шоколад, і какао-масло, і какао-терти роблять. Як піднімаються ціни на какао-боби, піднімаються ціни на шоколад. Я роблю закупівлю і отримую шоколад уже з найвищими цінами. І мені дійсно треба піднімати ціни. А за це буде платити кінечний потребитель. У чому ж причина здорожчання сировини? Тут економічні експерти називають посуху у Центральній Африці. А звідси очікування низького врожаю і, як наслідок, зменшення обсягу переробки какао-бобів. Та фахівці заспокоюють. Світові бренди вже шукають варіанти. Ну, от, наприклад, один з яскравих способів виходу ситуації – це зменшувати вагу батончика там зі 100 грам до 80. Або, наприклад, різко в асортименті збільшити кількість молочного шоколаду, наприклад, та? Який передбачає там до 20% какао-бобів. Головна ж порада для споживачів – не створювати ажіотаж, бо це може спровокувати ще більше подорожчання, кажуть експерти. Зрозуміло, що 4,5% базового подорожчання, плюс митні платежі, плюс податки – сировина зайде в Україну десь дорожче там, на 5-6%. Кінцевий продукт, якщо не буде створено навколо нього ажіотажу, подорожчує десь до 10%. Та чи будуть дніпряни купувати шоколад за новими цінами? В нашому шоколаді не відчувається того какао, що має бути, і за те масло я взагалі не готова платити. Не дуже буду рада, але буду купувати. Ну, хай буде 100 гривень, але не більше. Ну, тільки гарної якості, щоб там були гарні інгредієнти. Економічні ж експерти прогнозують, ажіотажу на шоколад бути не повинно, бо чимало жінок із дітьми через війну виїхали за кордон, а вони – одні з основних покупців солодощів. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов та Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».